змагалися учасники у чотирьох версіях, каже тренер спортивної школи «Самсон Право» Вероніка Білоус. Це є чотири версії, 104 людини в дозованому контакті, 102 людини в легкому контакті та 21 людина у ката зі зброєю, 21 людина ката без зброї. На чемпіонаті спортсмени змагалися від 6 до 16 років різного рівня підготовки, розповідає Вероніка Білоус. Рівень спортсменів різний є, від початкового до більш вже професіоналів, так як це відбір іде. І у змаганнях приймає участь три команди нашої області. Це «Самсон Право» Хмельницький, філія школи Старокостянтинові та спортивний клуб Старокостянтинова «Вулкан». Для Владислава Михайлова змагання виявилися важкими, бере участь не вперше. Це було сложно, ну, я виграв. Це була побіда на нокдауні. Я йому зробив бросок, ну, я не зміг його утримати, ну, я його виграв. Для Богдана Сидило ці змагання у ніс перших. Проте це не завадило йому отримати перше місце. Хлопець каже, що мріє перемогти на чемпіонаті України. Я коли виграв, то мечтаю піти на чемпіонат України. І зайняти там перші, другі міста. Щоб йти до збірної області і поїхати на чемпіонат України, потрібно зайняти перше або друге місце у своїй категорії. Анна Попадюк на подібних змаганнях вже не вперше. Займається цим видом спорту вже понад 6 років. На Україні я вже багато разів виступала, але це одні з багато досвіду з них черпаєш, і тому хочу поїхати на них ще. Чемпіонат України відбудеться в місті Київ в середині травня. Андрій Гумене, Дем'ян Цегольник, новини «Поділлі Центр».